Сергію 60. Дві третини життя через перелам хребта він має першу групу інвалідності. Розповідає, раніше в справах їздив власною автівкою, громадським транспортом чи викликав таксі. Але вже 3 роки чоловік користується соціальним таксі. Каже, цей вид пересування найзручніший. Ми заказували поїздку в Солений Лиман, допустимо, в санаторій. Это вообще очень тяжело попасть туда, это как бы между городами село практически, и туда очень тяжело попасть, если вот. Ну, также заказывали, допустим, в бассейн поездка, допустим, в поликлинику, если нам СЕК когда-то ездили. Ви можете без проблем попасть в любое место, которое вам необходимо. Соціальне таксі для людей з особливими потребами їздить в Дніпрі з 2008 року. Проте активний розвиток послуга отримала лише кілька років тому. А нині автопарк соціальних таксі поповнився. Місто придбало 5 машину. Чоловік заїжджає на гідравлічну платформу. На платформі маються захисні борти. Когда платформа поднимается, закрывается с 4 сторон для того, чтобы человек не выкатился. Ставится на тормоз обязательно. Подъемник до 400 кг, грузоподъемность до 400 кг. Тобто є можливість навіть заїжджати на електричні коляски. Наразі в місті соціальним таксі користуються 650 дніпрян, в яких є порушення опорно-рухового апарату, проблеми з зором, а також ті, хто мають 1 та 2 групи інвалідності. Тепер завдяки ще одній автівці кількість їх безкоштовних подорожей збільшилася з 3 до 5 щомісяця, кажуть в міському центрі соцдопомоги. Таксі курсує по всій області і доставляє людей туди, куди їм потрібно. Управління соцзащити, комунальні учреждення, фінансові учреждення, юридичні учреждення, органи місцевої влади, лічебні учреждення, це саме перше, аптеки. Аби скористатися послугою, людина має стати на облік в міському центрі соціальної допомоги, заповнити анкету та надати деякі документи – посвідчення особи з інвалідністю або пенсійне, копію паспорта, ідентифікаційного номера і довідки медико-соціальної експерткомісії. Замовити соціальне таксі можна за спеціальним номером. Оператору треба повідомити свої дані, а також час і місце, куди потрібно їхати. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».